Тема безоплатної правової допомоги в Україні пройшла апробацію та успішно працює. Про це на брифінгу заявив міністр юстиції Павло Петренко. Безоплатна правова допомога в Україні цілком відповідає європейським стандартам і є якісною та доступною. Зазначу, оцінювання системи є частиною впровадження реформ кримінальної юстиції, які здійснюються в рамках проекту і фінансуються урядом Данії. Бюджет становить 2 мільйона 900 тисяч євро. Примітно, оцінювання провадив генеральний директор з прав людини і верховенства права Ради Європи. Ми маємо на сьогоднішній день 100 центрів безоплатної правової допомоги. І з 1 вересня відкрилося 405 бюро правової допомоги по всій країні. Це найбільш розгалужена соціальна система правового захисту українців за всі історії незалежності країни. Перш за все, я б хотів привітати Мін'юст та координаційний центр з надання правової допомоги з цією подією. Доступ до правової допомоги – це один із стандартів Європи, які закладені в Конвенції з прав людини. Починаючи цей проект, ви вдосконалюєте систему в цілому.